7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. Одного бійця поранено на сході країни минулої доби. Зафіксовано 25 обстрілів. Ворог атакував на всіх напрямках, здебільшого на Луганському. Надвечір окупанти завдали ударів по Авдіївці, Пісках та Мар'їнці під Донецьком. На півдні вели вогонь із важких мінометів. Від постійних провокацій російських окупантів страждає і мирне населення. Жителі села Катеринівка понад тиждень живуть без електрики. Тему продовжить Ірина Баглай. Чорна зона, вона є чорна зона, а так... Сіра. Ну, вже ж почерніла. Це село Катеринівка. Її околиці за кілька кілометрів від мирної Попасної. Однак люди тут з десяток пенсіонерів. Вже четвертий рік відрізані від світу. Знову вимушені жити при свічках. Четверту добу селяни чекають на відновлення електропостачання. Українська сторона спільного центру контролю за вогнем заявила, для ремонтників зі свого боку гарантують безпеку та режим тиші. Але бойовики відмовляються надати такі ж гарантії. Днями біля сусіднього села Золотого російські найманці відкрили вогонь. Вони не дотримувалися режиму тиші. Відбувся виход із Птура, там з Терікона. Ми прибігли сюди, дивимося, тут ще шарик стоїть розбитий. Нелюдські умови життя людей у сірому селі, без електрики і опалення – не аргумент для проведення ремонтних робіт і для російської сторони у СЦКК, повідомляють у штабі АТО. Із похолоданням, щоправда, бойовики зменшили калібр. У нас кривий 120-ми мінами, 122 САУ працювала буквально за день до того, як спаскудилася погода. Про мир під Донецьком і не чути. На вогневі позиції вийшли снайпери найманців. Стріляють професійно та влучно. Заїхало пара снайперів, один працював з однієї сторони, а другий з другої. Тобто, я ж говорю, до цього таких снайперів тут не було. Ці групи снайперів мобільні, переміщаються по лінії фронту. Від їхніх куль припускають військові. І загинули двоє наших бійців на сусідній ділянці фронту під окупованою Пантелеймонівкою. Тож і свою зброю українські піхотинці тримають на поготові. Якщо ти дивишся за зброєю, ну, регулярно її чистиш, змащуєш, обслуговуєш, вона тобі віддячить. Так кулемет Максима вберіг його від осколків ворожої гранати і цього разу. Бойовики майже поцілили у бійницю з гранатомета. РПГ-шний прильот посікував прицельну планку. Ну, пулемет спас, можна сказати, життя. Куча землі в ліцо. Ну, цілий, живий, неушкоджений. Ірина Баглай, новини, телеканал «Інтер». Двоє людей загинули, ще дев'ятеро з осколковими пораненнями в лікарні внаслідок вибуху в Нікопольському суді. Там слухали кримінальну справу про загибель Грівзана Тапаєва. Його разом із другом розстріляли в автівці у лютому 2016-го. Після того, як суддя оголосив, що засідання переносять, пролунав вибух. Батько Тапаєва підірвав дві гранати просто в залі суду. Вибуховою хвилою у вікнах повибивало шибки, осколками посікло стіни. Люди у паніці впали на підлогу. Унаслідок вибуху 11 людей дістали поранення. Усіх доправили до міської лікарні Нікополя. Це співробітники суду і прокуратури, підсудні та люди, присутні на засіданні. З усіх у найбільш тяжкому стані підсудні. У них проникаючі поранення в груди і черевну порожнину, кажуть медики. Одного підсудного врятувати не вдалося. Він помер на операційному столі. Було троє тяжких пацієнтів. Один із них з осколочними проникаючими раненнями брюшної полості, який умер, і двоє менш тяжкі. У одного перелом бедра, у другого перелом костей передпліччя. У залі суду загинув Руслан Тапаєв. Зі слів правоохоронців, він підірвав гранати після того, як суддя оголосив про перенесення слухань. Одну кинув у бік підсудних, другу собі під ноги. Чому чоловік так вчинив, таку інформацію я не можу зараз вам сказати. Ми зараз тільки зводимо інформацію стосовно кількості і присутніх в залі засідань. Одне можу сказати, що це сталося під час того, як вже підозрювані були в кайданках. Руслан Тапаєв – батько Рівзана Тапаєва, одного із загиблих у лютому 16-го. Хлопця та його друга тоді розстріляли в машині. Що сталося в лютому 16-го, видно на цих кадрах з камер відеоспостереження. Підозрювані, які були в автомобілях «Хонда» і «ВАЗ», блокують джилі білого кольору і відкривають вогонь. 24-річний Рівзан Тапаєв і його друг Ілля Бондар, які перебували в машині, загинули на місці. За даними поліції, причина розстрілу – перерозподіл влади в сфері обігу наркотиків.
Можно предположить, что да, хотя в отношении одних участников конфликта можно сказать, что они причастны к этому утвердительно. В отношении незаконного оборота наркотиков самого Топаева утвердительной 100% информации на тот период не было. Тем более он не всегда жил в Никополе, большую часть проживал в Запорожье. Справу слухають в суді вже більше року. Відбулося понад 20 засідань, але до винесення вироку було ще далеко. Мабуть, втомившись чекати справедливості, Руслан Топаєв вирішив сам покарати підозрюваних у вбивстві сина. Даніл Снісар, Олена Мандалюк, Євген Куденцов. Новини телеканал «Інтер». За головною ялинкою країни вирушила вантажівка з Полтави. 30-метрову красуню з прикарпатського лісництва до Києва везтиме КРАЗ зі спеціальним причепом. У компанії виробникові запевняють, український багатотонник зможе пройти гірським бездоріжжям. Новорічне дерево на Софійську площу привезуть уже цієї неділі. Автомобіль КРАЗ цієї моделі може як по дорогам загального користування рухатись, так і по дорогам місцевого, значить ґрунтовим, і по бездоріжжю навіть. Словаччину засипало снігом. Перші потужні опади спричинили транспортний колапс у Братиславі та кількох великих містах. Через негоду зупинилися тролейбуси і заблокували дорожній рух. Кілька столичних автошляхів закриті. У центрі та на сході країни пошкоджено лінії електропередач. Без світла майже 7 тисяч будинків. І саме через негоду у Словаччині сталося велике ДТП з українцями. В аварію потрапив рейсовий автобус «Прага-Ужгород». Троє загиблих і четверо людей з тяжкими травмами. Серед жертв – українка. У салоні їхало майже 40 пасажирів, 10 постраждалих, серед яких і українські громадяни, перебувають у лікарнях. Уперше цього року засніжило і на Туманному Альбіоні. На півночі Британії і в Шотландії насипало до 5 сантиметрів снігу. Жителів попереджають про ймовірні затримки транспорту і радять одягатися тепліше. Місцеві одразу заходилися знімати перший снігопад на відео та викладати його в інтернет. 10 онуків кар'єрі не завада. У цьому впевнена модель, дієтолог і мама одного з найуспішніших бізнесменів планети – винахідника Ілона Маска. Мей Маск завітала до України. Як виховати мільярдера, розповіла нашим кореспондентам. На її стиль моляться модниці з усього світу, а фігурі заздрять навіть молоді дівчата. Їй 69, вона модель, обличчя кількох косметичних брендів і успішна бізнесвумен. А ще Мей Маск виховує 10 онуків і має 3 дітей. Ілон запускає ракети, Кімбл – власник мережі ресторанів, донька Тоска знімає голівудське кіно. Як поєднати сім'ю і кар'єру, Мей Маск напередодні розповіла у Києві. Бездоганний костюм і незмінна голівудська посмішка. Така вона Мей Маск. Та от їй самій життя посміхалося не завжди. Після розлучення залишилась одна з 3 малими дітьми. Розривалася між 5 роботами та все ж не здалася. Буває, ви почуваєтесь нещасною, у вас тяжкі часи. Все одно продовжуйте старанно працювати, стежте за собою, не говоріть про поразки і рухайтесь уперед. Це і є шлях до успіху. Кар'єру моделі Мей почала ще у 15, та бути просто красивою їй було замало. Здобула 2 освіти у сфері дієтології. Як досягти ідеальної форми, вчить жінок по всьому світу. Я знаю, як харчуватися недорого. Багато бобів, сезонних овочів, молоко, яйця. Ви можете харчуватися дуже просто і здорово, і не витрачатимете багато грошей. За фото із Мей дівчата шикуються в черги, діляться враженнями. Очень впечатлила, во-первых, ее внешний вид. То есть хотелось бы в 68 выглядеть так же. Мне понравился совет про... Мои родители работали, мои дети работали. Я очень много работаю. We love to work. Українським жінкам Мей Маск відкрила свій власний рецепт щастя. Українські жінки мають читати так багато, як тільки зможуть. Старанно працювати і не боятися міняти роботу, якщо вона їм не подобається. Рухатися уперед і допомагати одна одній. А щоб виховати мільярдера і просто успішну дитину, Мей порадила давати дітям більше свободи. Принаймні, в її випадку це точно спрацювало. Найстарший син Ілон розробляє план колонізації Марса. Утім, сама мама мільярдера-винахідника на червону планету поки що не збирається. Вдосталь справ на Землі. Мені зараз не до цього. Треба багато часу, щоб бути хорошою бабусею. Поліна Спасенко, Володимир Дєдов. Новини телеканал «Інтер». На цю годину все. Свіжа порція новин о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.